Рятувальники обласного управління ДСНС сьогодні повідомили, що знайдено тіло юнака, який потонув 4 травня. 19-річний вихованець Чернігівської спортивної школи-інтернату пішов під воду на очах у відпочивальників міського пляжу «Золотий берег». Водолази декілька діб досліджували дно Десни. На цих кадрах ви бачите, як проходила пошукова операція 5 травня. Тіло потопельника течія винесла через 3 тижні за 20 кілометрів від Чернігова. 6 травня поточного року о 12:30 біля села Шостовиця Чернігівського району з річчі Десна місцевими жителями було піднято на поверхню тіла вихованця Чернігівської загальноосвітньої школи-інтерната імені Коцюбинського, який потонув 4 травня в річці Десна в місті Чернігово. 4 травня рятувальниками Держслужби України з надзвичайних ситуацій обстежено 10 гектарів надводної акваторії річки Десна та 10 кілометрів берегової лінії.